Побережжя Коста-Бланки – це понад 240 кілометрів піщаних пляжів, що потопають у розкішній середземноморській зелені прибережних міст, історія яких налічує не одну сотню років. На весь світ цей район прославився завдяки своїм білим піщаним пляжам, кам'янистим скелям, які межують Середземним морем, а відпочивати можна тут в будь-який сезон. Тож в цьому відео ми вирушаємо досліджувати найяскравіші місця цього іспанського регіону. Аліканте – столиця одноіменної провінції та один з головних туристичних центрів побережжя Коста-Бланки. Вважається, що Коста-Бланка трішки дешевша інших регіонів Іспанії, гучніша та простіша. Шарм Аліканте надають його широкі пляжі, ласкаве море, цікава історія і сучасна інфраструктура. Багато оцінюють це місто-курорт за відсутністю натовпів російськомовних туристів, якщо порівнювати з популярною Барселоною. З аеропорту в Аліканте можна дістатися громадським транспортом. Між аеропортом та Аліканте курсує автобус синього кольору за маршрутом С6. Відправляється кожні 20 хвилин. Проїзд в автобусі коштує 3,85 євро, оплата при посадці. Вивчення Аліканте однозначно потрібно починати з головної пам'ятки міста – фортеці Санта-Барбара, що видніється на вершині гори Бенакантіль на висоті понад 150 метрів. Фортеця складається з 3 рівнів, які уособлюють різні епохи, під час яких вона була побудована. За свою більше ніж тисячолітню історію фортеця була в руках різних націй і держав, з відмінними один від одного віросповіданнями. Санта-Барбара пережила кілька удосконалень, які живі й донині. Її стіни пам'ятають не одну облогу, кровопролиті штурми та гарматні обстріли з моря. Коли у військовому її призначенні не залишилося потреби, фортеця стала в'язницею для в'язнів. Сьогодні ж вона є історичною цінністю для міста. З її оглядового майданчика відкривається мальовнича панорама, а то, наскільки від того виду захоплює дух, можна тільки відчути, але не передати словами. Вхід абсолютно безкоштовний, потрібно пройти через крамницю з сувенірами. Біля самого підніжжя гори Бенакантіль в старій частині міста вцілів колоритний та автентичний мавританський квартал Санта-Крус. В минулі часи тут жили хрещені маври. Це ті, хто залишилися в містах після того, як християни завоювали їх. Зміна релігії була необхідною умовою життя в християнських містах. Для тих, хто змінив віру, створювали окремі квартали, можна сказати, своєрідні гетто. В той час це було абсолютно нормально. Частина цього району майже не змінилася з 13 століття, і в той час вік цього місця відчувається в повній силі, тих довгих століть, що ці будинки стоять на схилах гори. Також тут можна зустріти кихлями з візерунками того часу на стінах, безліч сходів, вузеньких вуличок, таємничих куточків, прикрашені квітами балкони, яскраво розмальовані стіни та дивовижно богемна атмосфера. Все це квартал Санта-Крус. Не менш важливу роль в житті містян відіграє бульвар Еспланада, який розташований між пляжною лінією, портом і містом. Його особливістю і родзинкою став величезний малюнок морської хвилі, біло-чорно-червоної мозаїки, що утворений декількома мільйонами брусчатих каменів. Протяжність еспланади становить півкілометра, а уздовж всієї її довжини розташувалися пальми, кафе і ресторани. Вік алеї налічує вже 200 років, але сучасний вигляд вона прийняла лише в 90-х роках минулого століття. Але ніяке знайомство з визначними пам'ятками Аліканте не буде повноцінним, якщо не пізнати все нутро і буденність цього іспанського міста. Найкращий спосіб дізнатися місто – це поїхати на місцевий ринок та торгуватися пліч-опліч з місцевими. Більш того, в Аліканте базар – це цілий атракціон. Маркадо Централь розташований поруч із станцією Маркадо, двохповерховій будівлі, яка займає цілий житловий квартал. Обов'язково відвідайте ринок.
Це дуже особливе місце з дивовижною атмосферою, але найголовніше – аромати. Іспанський ринок потрібно просто нюхати. Найсвіжіші морепродукти та десятки різновидів хамону, екзотичних фруктів та домашніх вин, фермерських сирів та різноманітних овочів, ароматних спецій та соковитих оливків. Є все і навіть більше. І головне – все можна спробувати. А це міський пляж Постігет, розташований в самому центрі Аліканте. Пляж є єдиним близьким до історичного та сучасного центру міста. Зазвичай на ньому досить людно, хоча жителі Аліканте їздять до передмістя, а на цьому найбільше туристів. Пляжна смуга завширшки понад 40 метрів тягнеться на відстані близько 1 кілометра. Пляж піщаний та чистий, безпечний та комфортний, що підтверджує присвоєний йому блакитний прапор. Громадський транспорт в Іспанії дуже розвинутий, і Аліканте не виняток. Тут легко можна дістатися до будь-якого куточка Коста-Бланки, та що не менш важливо, за дуже доступними цінами. Уздовж набережної Аліканте проходить трамвайна лінія. Вона пов'язує Аліканте з 4 популярними напрямками побережжя Коста-Бланки. Електричка їде не швидко, але через самі мальовничі місця регіону. Вартість квитка залежить від кількості зон та тривалості поїздки. Якщо ви їдете кудись далі за межі Аліканте, то рекомендую придбати денний безлімітний квиток за 10 євро. Це значно зменшить ваші витрати. Квиток можна придбати як в автоматі, так і за інформаційною стійкою на вузлових станціях Аліканте. На східному узбережжі Піренейського півострова, лише в 50 кілометрах від Аліканте, є вражаюче туристичне місто Бенідорм. Бенідорм називають іспанським Лас-Вегасом. Це місто здивує вас хмарочосами, які височать над берегом Середземноморського моря. Родзинкою міста є 2-кілометровий пляж Леванте, розташований неподалік центру. Середземне море, м'який клімат, піщані пляжі та найбільш запальні дискотеки Іспанії. Пляж оснащений усіма атрибутами високоякісного відпочинку. В 7 кілометрах від Бенідорма та в 57 кілометрах від Аліканте є неймовірної краси місто Алтея. Алтея розташований між Бенідором та Кальпе. Це місто називають іспанськими Сантаріні. В Алтеї виділяються білі снігові будинки, які створюють дуже середземноморську картинку. Прогулянка вулицями старого міста – одне задоволення, і ви не повинні пропустити церкву Нуестра Сеньора дель Консуела, яка виділяється своїми блакитними куполами та своїм розташуванням на вершині. Від Аліканте можна дістатися до міста місцевою електричкою, який слідує уздовж узбережжя Коста-Бланки, від Аліканте до Бенідорму та від Бенідорму до Денії. До речі, той самий денний безлімітний квиток, про який я розповідав раніше, теж покриває ці міста, тому їдьте.